Часом навідмінно мугикали пісні на перервах і дарували півонії викладачам, якими запам'яталися учасники гуртотворчі в Тернополі. Кінь, корова та 75 сотих поля. За всім самостійно доглядає Надія Санчишин з Тернопільщини. Каже, її чоловік, син та зять тепер воюють. У тернопільській спецшколі діти виступили для матерів-переселенок. Саме на фармацевтичному факультеті медичного університету Тернополя вчилися майбутні зірки Євробачення, учасники гуртотворчі. Якими тут їх запам'ятали? Йдемо, запитаємо. Незважаючи на біль, я продовжую свій біль, світ палає, а ти дій. Сьогодні замість перерви між парами в студентів підготовка до фіналу Євробачення. Вони співають і танцюють під пісню творчі «Heart of Steel». Ще донедавна кажуть, що не знали, що Андрій Гуцуляк і Джефрі Кенні вчилися на їхньому факультеті. Дуже класний гурт, творчий, емоційний. Пишаємось ними і дуже раді за них. Людмила Слободянюк – викладачка Андрія Гуцуляка. Каже, не здивована, що гурт обрав собі таку назву. На перерві навіть, вже коли дружили з Джефрі, от вони могли там собі наспівати якусь мелодію пісні. Ну, напевне, всі так і називали їх творчі люди, і так творчі, напевне, псевдонім цей і взяли собі. Про те, що двоє студентів-фармацевтів з Тернополя представлятимуть Україну на Євробаченні, каже Людмила Слободянюк, 5 років тому ніхто й не міг подумати. Я дуже рада за хлопців, тому що вони багато працювали над цим, вони прагнули цього і добилися великих успіхів. На кафедрі досі зберігають фото творчих. Ось на цій світлині Андрій Гуцуляк працює в лабораторії з мікроскопом, досліджує лікарські рослини. Завідувачка кафедри Світлана Марчишин розповідає, Андрій писав у неї дипломну, її захистив на відмінно. Він був дуже цікавий в тому плані, що він на себе мав своє бачення. Наприклад, я даю такий план, а він каже, от я вважаю, що ще б добре було так зробити, так зробити. Я погоджувалася. Запам'ятався Андрій тим, каже жінка, що завжди дарував їй квіти. На мій день народження, у мене день народження в червні місяці, коли розцвітає багато весняних квітів, Андрій завжди приносив мені великий букет піон. Світлана Марчишин підтримує зв'язок з Андрієм і зараз. Позвонила, привітала його. От він дуже втішився, я побажала йому успіхів. Обіцяв зайти до мене, коли буде в Тернополі, але не зайшов. Я маю надію, що після того, як він приїде із Ліверпуля, він таке навідається до нас на кафедру, де він провів, я думаю, досить гарні роки життя. А Ірині Дахим більше запам'ятався вокаліст гурту творчі Джефрі Кенні. Тут студента з Нігерії знають під справжнім ім'ям. У нас ми знаємо Джефрі як Джімо Аугусту Скехінде. Можу сказати, що Джефрі був спокійний, а Андрій завжди був веселий. Джефрі, каже Ірина Дахим, часто виступав на концертах у медуніверситеті. На одному з них був у вишиванці та співав пісню на слова Тараса Шевченка. Каже, підтримувала їхню творчість тоді й підтримуватиме хлопців на великій сцені у фіналі Євробачення. Бажаю їм перемоги. Буду вболівати. І весь наш колектив, я думаю, усі наші студенти, весь університет буде за них вболівати. Творчі вперед! Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Надія Санчишин обробляє поле, на якому цьогоріч планує садити картоплю. Каже, навчилася цьому сама, адже чоловік, син та зять, які раніше робили це, зараз на війні. Загалом жінка працює на 75 сотих поля. Це, знаєте, це певна звичка. Треба, щоб вже знати, вміти самому. І треба дровна різати, завела бензопилку, треба вкосити, завела бензокосу. Надія каже, допомагають їй діти, у неї їх 7. Восьмирічна Софія зі школи принесла для неї подарунок. Це не матері, ми з ним писали. За підтримку, за турботу. Дякую тобі дуже-дуже-дуже велике. Також Надія Санчишин доглядає за конем. Я його боюся, але я до нього підходжу. У господарстві Санчишиних є і корова. Пішли. Важко, бо раніше я ніколи не виносила з льоху бараболі картоплю. Вони завжди мені повиносять, і я собі мала чистий спокій. Я тільки сідала і на купі перебирала, різала, і зразу в відрах, і зразу на город. А зараз мусимо все я і старша дочка.
Одна зі старших дочок Анастасія Гук живе разом з Надією. Вона розповіла, її чоловік Іван пішов воювати у перші дні повномасштабного вторгнення. Він виконував завдання на Донецькому напрямку. Найважче пояснити дітям, чого тата немає. Бо в мене перших півроку за татом, то, знаєте, мала привикла. Тато кладе спати, з татом їсти, з татом гуляти, тата немає. День ще бавилась, але вночі телефон, плач, тато, крики, гвалти. Вона знала тата в телефоні, вона включала телефон, слухала голосові, під його голосові засинала. Навчилася телефонувати, то за день може разів 40 його набрати. Середня донька Ангеліна Сенчишин захоплюється малюванням. Надія розповідає, купує їй картини, які дівчина потім розмальовує. А подобається тим, що це цікаво, завжди час займає, ніколи не скучно, коли малюєш. Надія Сенчишин показує світлини старшого сина Віталія. Він добровільно пішов захищати батьківщину. Я казала, да, я тільки, як ти бачиш себе там, я тебе завжди підтримую. Хоч для мене це важко було, але я бачу, що він туди хоче йти. Надія Сенчишин розповіла, чому найперше навчає своїх дітей. Порядність, людяність, саме головне, щоб поважали одне одного, поважали людей, вчителів, щоб поважали, щоб вони мене вчилися добре, прошу їх. Габитую, червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Всім бажаю, щоб їхні батьки, діти, брати, діди поповертались додому живими з війни і з перемогою. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Учні Тернопільської спеціалізованої загальноосвітньої школи привітали своїх мам з Днем матері. В закладі навчаються 105 дітей з особливими освітніми потребами, каже директорка школи Лариса Акманц. Я хочу сказати пару слів про наших мам, які приводять дітей до нашого закладу. Це мами, особливі мами. Це людина, яка з великої букви, тому що ми, як педагоги, можемо тільки супроводжувати їх у цьому житті. А все, що робиться для дитини, це робиться саме мамою. Це сильні жінки, які залишаються гарними, але при тому можуть протистояти любій біді і вирішити любі проблеми. Прийшла на свято Людмила Березовська з Мелітополя. До Тернополя разом з дочкою вона встигла переїхати до окупації міста російськими військами. Я з самого початку була на волонтерських, з дівчатами працювала, ми приймали людей, зустрічали. І добре, що попри мене була моя мама, тому що вона була з малою. В своєму колі те, що я от, я бачу там дівчат, дітками з інвалідністю. І я знаю просто нереально крутих людей, які не ховають себе за проблеми, не ховають себе за хвороби, якісь там невдачі, якісь щось. Ну, цього нема. Є більше позитиву. Юлія Захзей з Харківщини. Вона мама трьох дітей. До Тернополя приїхала в червні 2022 року. До того більше трьох місяців була під окупацією. Її село Лук'янці, яке за 5 кілометрів від кордону з Росією, окупували російські війська в перші ж години війни. Зразу ж протягом якихось вважені минути це все пройшло, що вже якби до обіду, десь до 12-ї години, вже було чутно, що наш напрямок вже окупований. Повністю вся лінія. За яких-то якихось пару годин я це все бачила, як поход, як війська Російської Федерації. Дитина мене вздрагувала. Навіть просто в середній ночі чуєш тільки танк там, чи ще, що то проїхало. Я тим більше в центрі села, мимо носу, але так їздило. Старші діти, розповідає Юлія, в цей час були в Харкові. І на її прохання їх евакуювали в Чернівці. Вона з найменшою дитиною з окупації в Україну змушена була виїжджати через Росію. Мали дітки особливі. Двоє дітей особливо. Один на групі, другий мене я не оформляла. Особливо я переживала за старшого. Він у мене таке миле. Спокійний, як кошеня, він і мухи не обідить. І от якби я за нього саме більше переживала, як він це перенесе, що скільки часу мами немає.
бо він без мене якби нікуди. Ну, мама, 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 так же само в мене дочка. Як я їх забрала, ми цілий вечором трох плакали. Юлія каже, за рік навчання дітей в спецшколі в Тернополі бачить позитивні зміни. У мене діти зразу адаптувалися тут якось за таким задоволенням. Але я рада тим, що нас тут прийняли, дуже рада. Якби зараді тих дітей, вони теж все вкладали в тих дітей, щоб діти в мене не замикалися. У мене дитина, хоча така більш замкнута була, у мене діти почали тут відкриватися повністю. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Волонтерський мікроавтобус десантно-козацького рою вирушив на передову, щоб передати бійцям антидронову рушницю. Загрузили цілий бус, придбали колеса, мішки, скоби, продукти харчування, такі рюкзаки. Ну і саме хочу більше, найбільше подякувати Скарський Іван та Федорейко, Валерій Федорейко за громадській раді при обласній державній адміністрації, які дали хлопцям цей апарат, який буде боронити нашу країну. Цю рушницю створила інженерно-конструкторська група Тернопільського педагогічного університету під керівництвом голови громадської ради при обласній військовій адміністрації Валерія Федорейка. Чоловік розповів, що цю систему боротьби з ворожими дронами перед відправкою протестували на полігоні. Радіоелектронний пристрій показав результати майже вдвічі кращі за наявні аналоги. І каже Валерій Федорейко, ця антидронова рушниця приблизно на 400 тисяч гривень дешевша за наявні системи. Ми маємо можливість цими пристроями сажати і великі дрони, і малі, і розвідувальні, і бойові, все-таки, що зараз літає з того боку. Два чоловіки, оператор, який відслідковує польоти, оператор, який моніторить, будемо говорити, небо, так, вони працюють в спарці і виявляють літальний апарат, він направляється пристрій на по вектору виявлення цілі, і починає сканувати різні частоти, виявляє ту частоту, на якій керується цей дрон, і він його запрошує в гості, і потім він летить до господаря нового. Це система, яка збирається на території України з компонентів, які закупляються за кордоном. Вони удосконалюються деякі моменти, і ми маємо можливість здешевити ці системи практично на 300-400 тисяч гривень. Наш витвір мистецтва до 100 тисяч. У фізкультурно-оздоровчому комплексі Тернополя команди п'ятикласників з Івано-Франківська, Рівного, Луцька, Хмельницького і місцеві школярі змагаються за програмою «Дитяча атлетика». Це команди-переможці свого міста, розповів співорганізатор змагань Валерій Єднак. Стрибки в довжину, багатоскоки, метання диску, метання спису, вортексу, біг з бар'єрами, стрибки, хрестик так називаємий. Тобто було 6 випробувань. І 7 – це формула 1, тобто тут вже поєднання всіх цих. Але тоді, якщо на локаціях змагаються всі команди, то зараз кожна окрема команда біжить з урахуванням часу. Ну це так, як певною мірою підсумок, що можливо дещо можна виправити, що втрачено раніше. За результатами змагань третє місце вибороли школярі з Івано-Франківська. Ми відчували чуть страх. І тому через хвилювання ми чуть-чуть там щось. По тренуваннях ми краще кидали все і бігали краще. Друге місце на цих змаганнях у команди з Хмельницького. Емоції такі круті. Друге місце теж це нормально. І не знаю, це добре, що має друге місце. Перемогли на цих змаганнях п'ятикласники Тернопільської школи ліцею номер 6. Класно, круто. Ми вже були в фіналі, виграли і війшли знов в фінал. Два рази. Перше місце. Класно. Валерій Єднак розповів, такі змагання в Тернополі для школярів провели вп'яте. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.